Ми робили доставку по Києву. Топова позиція асортименту. Чорний шкіряний саквояж Петек 3815. Бізнес-центр в Києві. При зустрічі з нашим шановним замовником продемонстрували виріб. Стисло вказали на його основні якості та переваги. Замовник уважно слухає, розраховується і каже: «Я раніше часто собі купував. Дійсно класні речі. Зараз стало скрутно. Доводиться купувати оце». Звичайно, що ми чемно побажали гарного дня нашому шановному замовнику і поїхали в нову пошту далі відправляти оце нашим іншим шановним замовникам. Цікаво, чи існує інший варіант відповіді? Напишіть в коментарі.